Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Художні образи можуть бути вишуканими, а враження від них захоплююче. І сьогодні ми будемо говорити саме про художні образи з Валерієм Сосною, художником. Дуже рада бачити вас у нашій студії. І справді хочеться поговорити і про життя, і про творчість, і про те, як же ви себе ототожнюєте із цим суспільством і що вас надихає на творчість. Доброго дня, пане Валерію. Доброго дня і всім доброго дня. Я вип'ю сок. Можна? Будь ласка, у вас же фреш, все ж таки, да? Ну, щоб перед началом. Все для вас. Глоточок. Так. Итак, что меня вот вдохновляет в современном обществе, так, для, в творчестве? Ну, вы говорили, что тема все-таки перекликается с творчеством Клода Моне, да? Ми сьогодні справді святкуємо такий день. У 1840 році народився Клод Моне, дуже чудовий художник. До речі, один із моїх найулюбленіших, тому що ті його роботи висіли завжди у мене в кімнаті, і я дивилася і так, знаєте, надихалася. Оригінали у вас висіли, ні? Ні, звичайно, не оригінали, на жаль. Звичайно, що копії. Але, знаєте, настільки тонко він відчував усе, що було навкруги, що хотілося от просто дивитися і кожного разу помічати нові якісь елементи, нові детальки. От чому я вспомнив, і пам'ятаю, ви говорили о том, що будемо касатися Клода Моне, тому що він жив, вже будемо говорити, прошлу епоху, вже сотні років пройшло, а, собственно, общество не змінилося, по большому счету. Обществу по-прежнему, к счастью, нужны картины, нужны художники, потому что если будут одни политики, то, что вот у нас кругом постоянно окружает, мне кажется, общество давно бы уже чувствовало себя весьма и весьма так не очень весело. А вот мы, художники, наверное, все-таки как-то придаем какой-то жизни. Кстати, в отличие, может быть, от тех же политиков, художник каждый раз, создавая свое произведение, обогащает общество. Це правда. Да, да. Вот любая картина, ведь она уже, ведь того же Клода Моне, которого мы сейчас вспомнили, да, ведь его картина – это достояние страны. И насколько… Світу, я бы сказала так. Да, да, целого світу. И насколько та же Франция богаче. Угу. Вот если у нас общество будет вот всецело как бы понимать такие нюансы, когда что люди искусства, художники, музыканты, поэты, писатели создают материальное благо для страны, я думаю, что тогда общество у нас еще больше почувствует, вот, как вам сказать, тот элемент, не то, что просто радости в жизни, а ощущение полноты вот этого, понимаете, mm-hmm. ощущение того, что есть, ну, в каждом дне. Вот сегодня вот я шел к вам пешочком, вот, иду, и погода хорошая. Далеко? Вот, сколько вам идти довелось? Да, сколько? Он с Нагорки тут, недалеко, в принципе. Вот. И художник как? Он вдохновляется вот окружением. Вот те же импрессионисты, о которых мы теперь вспоминаем, да, в свое время они, ведь как они зародились, они вышли, собственно говоря, на природу, на пленэр. Ведь импрессионистическая живопись – это пленэрная живопись, прежде всего. Вот. И поэтому, когда пишешь на пленэре, то есть вот, вдохновляешься вот, пространством, воздухом, погодой, природой, вот, тогда и работы получаются более откровенные, более открытые, понимаете? Потому что когда в мастерской – это одно состояние, mm-hmm. на природе – это другое. Поэтому из природы вносишь в мастерскую вот то ощущение, те чувства, которые дают именно природная среда, и тогда может родиться картина. То есть я считаю, что художник, вот тот же импрессионизм, он привнес вот этот элемент живости. То есть когда ты вот почувствовал работу на природе, то всегда можно картину оживить и сделать ее, ну, вот,
такої. Ну, насправді дихає, і видно, коли художник працював, дивився, писав її, вона світлішає, вона починає дихати, і завжди, от знаєте, видно, коли є повітря, як то кажуть, коли воно легке, коли ця робота тебе не обтяжує. Ти дивишся на неї, і ти можеш бути з крилами, ти можеш надихатися, і справді з'являється інший настрій. Хочеться жити, хочеться радіти. Саме такі почуття повинні викликати роботи. І я дуже рада, що ви сьогодні принесли з собою роботи, але ну так, в електронному вигляді. Ми їх зараз побачимо. Дуже хочеться... Ці роботи написані іменно на пленері. На... Це всі, які пов'язані з нашою сьогоднішньою темою, так? Так. А от ким із художників ви більше надихаєтесь? Чи є такі люди, от, на яких хочеться дивитися і може повторювати трошки десь щось там в своїх роботах? Ви розумієте, за цей період, ведь художник, коли працює, он, якщо він не ремесленник, да, він должен мінятися. Він должен мінятися. А, от, кстати, это работы из новой серии. Я думаю, что вот надо было открыть другую папку, в которой именно картины, и они на другом диске. А это современные в стиле модерн. Но они перекликаются. Вот интересно так получилось, что вот редактор открыла, наверное, не ту папку. Здесь показаны интересно. Это здорово. От, это ви все знаєте, вживую. От я думаю, я що... приготовил одні роботи, а в другой папке оказались другие. І от тепер виходить, що ви зараз побачили вже анонс. Ми це не планували, я це не планував. Вот. Будущих робот, розумієте? Тобто будущої експозиції. Поэтому... Дуже цікаві роботи у вас, і я так думаю, що не дарма ви взяли. І не дарма так все сталося, получилось. Бачите, нічого не буває в житті просто так. Ось, і роботи, звісно, з'являються такими, якими вони повинні бути. Більше абстракції, але це вже інші роботи. Це от ті, які були відчуттям предтечі імпресіонізму. Угу. От ви зараз спросили, який у мене художник любимий. Ну, мабуть, от тот, о котором мы говорили, Клод Моне. Все ж Клод Моне. Да. Угу. А потом уже на основе вот изучения чувств, я бы так сказал, изучения чувств, не техники, не манеры, а именно изучения чувств, работ этого художника. Вот. И долго-долго, я довольно-таки длительный период писал на пленэре, вот в духе импрессионизма. Если удастся открыть вторую папку, там, где картины написаны на ней, вот, там именно этюды. Этюды. Вот этот период, этюд модерна, то есть период модерна, он как раз создан по этюдам. Угу. То есть когда ты выходишь на природу, пишешь этюд вживую, реально, а потом уже перерабатываешь. Ну, супер просто. Його. Настільки цікаві роботи. Я от зараз дивлюся і надихаюся тим, що ви робите. У вас дуже класно тут показані стани природи. Тобто не просто почуття ця робота викликає, а ми можемо побачити і закат сонця, і схід сонця. Ми можемо побачити пасмурну погоду. Ми можемо, от знаєте, якраз перейти на інше бачення усього цього. Тобто тут показано все, все, що потрібно. Ну, дуже класні уже, лінії. Юлія, це, розумієте, це вже експресія по впечатленню, по етюду. Угу. Я думаю, що от тут якраз момент следующего етапу. Коли ти от стоїш, пишеш етюд вживу на пленері, вот, тут, звісно, нужно успеть схватити і цвіт, движення сонця, матеріал, который ты пишешь. А когда ты уже перерабатываешь в мастерской все это, опять-таки, подчеркиваю, по этюду, mm-hmm. не с репродукцией, я пишу там, или с какой-то работы там что-то, а именно по этюду, по живому. Потому что эмоции, где-то взятые на природе, они же остаются, они не исчезают сразу никуда. И даже вот взяв работу, этюд, пускай написанный 2-3 года назад, оно все в памяти.
понимаете, в зрительной памяти, в ощущениях. Поэтому очень, ну вот это сейчас новые работы абсолютно новые. Это удивительно, как они сюда попали. Бачите, як добре. Ми якраз побачили те, можливо, що ви трошки хотіли приховати. Звісно, я не думаю, а ми тут уже все. Так нічого не заховаєш. Ну, хорошо, от це буде будущее. Це будуть нові роботи, основані на ощущеннях імпресіонізму. Супер просто. Настільки цікаво. Що тут взагалі зображено? Це ж все з природи. Я, знаєте, я дивлюся. Ну, от це будяк, смотрите. Я бачу, що це будяк. Це вже такий він зав'яв. Те, що залишилося. Ну, от це Сан-Марко, да, этюд, опять-таки, по этюду. И тут больше представлений. Это графические работы. Ну, если вам скажу, что вся эта серия, она довольно-таки больших размеров. Это практически ну, 1,5-2-метровые. Ого, такие великие работы. Здесь на экране работы. Невозможно понять этот размер. Но если представить, вот это 2,20 где-то по длине. Угу. Ну, здесь, видите, дождь. Так, очень видно. Да, ну, так. Да, капли дождя. Угу. Тут вот. Вже у вас бачите, графічні роботи з'явилися, ну, тільки зараз, чи ви завжди? Тільки зараз. Тільки зараз почали. А чому ви так перейшли на графіку? Ну, посмотрите, как лаконично. Дуже лаконічно, дуже гарно. Дуже лаконічно. Графіка виражає саму суть. Якщо живопись, вона як би, якщо це не ілюстративна живопись, а іменно живопись абстрактна, живопись пятна, вона передає, ну, більш многогранно, то графіка більш ємка. Она сконцентрирует на чем-то вот более существенном. Поэтому вот в этих работах, ну, удивительно, как они тут попали. Вот видите, ну, ви сейчас так дивуєтесь, але це добре, що це все є, що ми змогли побачити. Ми перші, так? От іменно, ви перші, які увидели. Ми перші, ну, я дуже радію. Звичайно, я розумію, що ви, можливо, хотіли залишити це таку родзиночку для чогось іншого, можливо. Але нічого, нічого не так. Ну, да. Вже довелося вам показати в нашій програмі вперше ці роботи. Супер просто. І що мене дуже іще цікавить, це те, як ви поєднуєте кольори. У вас дуже яскраві роботи і таке незвичне поєднання яскравих фарб. Одна з іншою. Знаєте, робота в цвіті – це, звісно, емоції. Ну, от як? От стоїть мольберт, стоїть чистий холст. Якщо раніше, допустим, художники різних направлений по-разному использують как бы матеріал і починають роботу. Хто-то предварительно, як нас учили в академії, собираєш робочий матеріал, ну, то, що, в принципі, я і делал, коли ти пишеш по етюду. Ну, раньше еще более художники, допустим, периода соцреализма собирали рабочий материал, то есть делали зарисовки там, рабочих, спортсменов непосредственно в их деятельности. А потом это все компилировали у себя на холсте. То есть по этюдам, по зарисовкам создавали картины. Вот, получалась картина на определенную тематику. Вот. Так как я больше, наверное, чувствую в себе... Ну, знаете, фамилия обязывает, вот сосна. То есть ближе к природе, я вам так скажу. Поэтому меня, наверное, и тянет вот ближе к пейзажу. Хотя у меня есть много работ, которые абсолютно, ну, в разные периоды не были связаны с пейзажем. Это вот в прошлом, позапрошлом, вернее, уже году, получается, у меня прошла выставка, посвященная АТО. Вот, тяжелая была экспозиция, было эмоционально все это пережить было сложно. Там был фигуратив. Там был фигуратив. Перед этим у меня были композиции на философскую тематику. Но все равно вот тема природы, пленэра, она, наверное, свойственна всем. Вот смотрите, кто бы из нас чем бы ни занимался, но всегда мы говорим, вот поедем на природу, на шашлыки. А да? Як же, хочется же відпочити. Все едут. Все хочут природы, да, это правда. Нет такого человека, который говорит, вот я вот живу в городе, я поеду снова в город. Да, поедешь, если это новый город, где-то посмотреть, но все равно найдешь время и выйдешь в лес. Для души. Для души, к речке, там, к лесок и так далее. То есть нас тянет, мы люди природы. Мы, так сказать, ее целое, органично. Поэтому для меня это тоже естественно. И вот я когда приезжаю, я все лето провожу в основном на даче,
За, а де у вас дача? Ну, скажем так, это, як то кажеш, один этот політик сказав, такий маленький будиночок, маленька хатинка. Оце така хатиночка, вот така, десь на березі. Так, да, маленька хатиночка біля там лісу. Ну, це дійсно маленька сосни хатиночка. Сосни є там. І сосни є, і ліс є. І ліс. Супер. Все класно. От, і зараз я там будую собі таку маленьку майстерню. Хочу, щоб там можна було працювати. Я і так там все лето провожу, у меня беседка такая деревянная, а теперь я хочу побольше, потому что работа это 2-3-метровая, они уже не помещаются в цей маленькой хатиночке. Бачите, понимаете? Треба будуватися. Так будуюсь, я освоил уже профессию каменщика, сам кладу кирпич. Вот. Теперь уже буду скоро, вот, посмотрел, как делают крышу, и понял, как ее делать. Ничего ну, так, сложного. Якщо талановита людина, так вона ж може і будинок да, побудувати. Да. Нема знаете, питань. В этом, вот я вам честно скажу, для любого мужика вот, интересно что-то сделать своими руками. Вот любого мужчину вот, спросите, он наверняка скажет, а я вот люблю то-то делать, а я люблю то-то. То есть нам, мужчинам, интересно созидать. Созидать. Вот даже и то ли ты созидаешь кистью и красками, ну, если есть у тебя желание, возможность и есть мотивация, то можно и строить. От освоїть професію камінчика. Ой, як добре, ви ж потім будете сидіти, ж малювати, знати, що я сам побудував і тепер можу тут спокійно працювати. Звісно, Юлія, другі відчуття. Тобто, от, я би всьому обществу пожелав, щоб нам завжди у кожного було желання созидати. Не розрушати, а іменно созидати, тому що созидає ми ну, внутрі по другим відчуттями ти руководствуєшся. Тому що це другі емоції. От ти вложиш цей кирпич, смотриш, от-от, росте, а потім ти представляєш, як от тут буде писатися картина. Ну, це просто созидательний творчий труд. І от на природі, опять-таки. Вот на природе рядом лес, у меня луг шикарный там большой. Речки немає там? Речка есть, ну маленькая. Вы знаете, я не знаю почему, но как-то вот с каждым годом, я помню, в детстве там река была такая, что и пляж был. А сейчас все уже, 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 не знаю, куда вода девается, честно говоря. Ну, говорят, что это все же диалектика, то сужается, то расширяется, может через сколько-то лет. Ну, будем сподеваться, что еще та речка будет, и будет еще малювати, будет еще писать, будет как вот сидеть и наслаждаться. Если мы открыли ту папку, вот там есть этюды вот этого места. Ну, ну это уже наступ одного разу, я думаю, вот що повод, прийдете да. І тоді є, буде якраз час для того, щоб можна було побачити. А ви знаєте, тоді, якщо буде наступного разу, я вас приглашу на експозицію от цих нових робіт, а ми спеціально перепутаємо і покажемо, що послужило, так сказати, предтечею от цих ну, нових але робіт. Я щаслива з того, що так сьогодні сталося, що ми побачили якраз ті роботи, да. Якими так буває. І ви надихаєтесь, і ми надихнулися. Справді, надзвичайні роботи. Добре, що вони з'явилися зараз у вашому житті, і з'явилася графіка, такі чудові лаконічні лінії, завершені, ну, дуже завершені одна, роботи. Можна сказати, 10-та частина. От, то, неймовірні роботи. Це, звичайно, просто вони оказались в цій папці, не в цій, а в другій папці. А робота намного більше. Практически каждую неделю создаются новые работы. Я перед тем, как к вам идти, только закончил еще одну. Как раз вот еще ту. Ну, тоді треба вам поділитися, принести, показати, що ви зробили. Да, ну, я ж говорю, вони 2-3-метрові, сюди не помістять. Великі, великі роботи. Ну що ж, нехай буде тоді виставка вже, так? Да. Скоро плануєте? Коли? Та я б хотів би, може, в цьому році успіти, але боюсь, що тут залишилось до Нового року вже менше 50 днів. Угу. Ну, ну, після Нового значить, року після вже Нового року, можна, да, можна буде в следующем году 100% буде. Ну все, і ви нас запросите? Обов'язково. Добре, тоді домовилися. До нових наступних зустрічей побачимо вже ваші роботи на виставці, я так сподіваюся, і запросимо вас до нашої студії. От, видите, як у нас все так неожиданно, спонтанно, але дуже ясно і правдиво. Дякую вам дуже, бажаю натхнення, бажаю, щоб ваша творчість завжди була з вами, щоб ви працювали, ви дуже плідний художник, але щоб більше і більше було робіт, щоб було чим радувати нас усіх. Это правильно. Вот у меня сегодня еще как раз тоже знаменательный день. У меня у сына сегодня день рождения. Ой, нехай він буде щасливим. Я его поздравляю, дорогой мой. Вот. Поэтому... Мы теж приєднуємося до поважань. Вот. Это знаменательно. Для человека, для каждого человека, конечно, творчество, да, но творчество еще, когда вот есть дети, это тоже творчество. Це супер просто. Ну, нехай все буде добре. Дякую. Ну, а ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин з новим гостем.